20 країн та понад 6 тисяч кілометрів на велосипедах за 2 місяці об'їхали хмельничани Сергій Толстіхін та Юлія Мазур. У своїй подорожі вони визначали країни, де максимально зручно подорожувати велотранспортом. Номер один – це є Нідерланди, де ми протягом 5 днів на жоден метр не велодоріжки не виїхали. Тобто ми і в місті велодоріжки, між любими містами, селами, де ми там не скручували найбільші такі дєбрі. Це навіть не полоса на дорозі, це окрема бетонна, супер дуже якісна велодоріжка, яка тягнеться протягом там десятків кілометрів між населеними пунктами. У подорож мандрівники взяли з собою велопричіп і сонячну панелю. Ми своїм прикладом хотіли показати, що питання екології, зеленої енергетики є дуже важливі і для людства, і для нас, зокрема. Для того ми везли з собою велопричіп. Це було дуже нелегко його вести, він важкий був, він ламався. Але ми, наприклад, спокійно могли там і тиждень, і два їхати, і заряджатися наші гаджети виключно від сонця. І мало того, дуже багато іноземців зупинялися, дивилися, питалися. І для них було, вони велосипедистів, велотуристів багато бачать, але з такими причіпами вони, мабуть, вперше таке бачили. В Європі велосипедисти – це повноцінні учасники транспортного життя з власною трасою, яка не пересікається з дорогами та пішохідними доріжками, додає Сергій Толстіхін. Для себе ми з'ясували причину, чого в Європі пішоходи не ходять по велодоріжках. Там не треба кричати, тебе просто за секунду зіб'ють. Просто настільки величезний трафік велосипедистів, вони всі так щільно і активно пересуваються. Зранку, наприклад, в Стокгольмі я викладав відео, де там просто сотні велосипедистів на 1 хвилина відео, вони там проїхали. Тобто, якщо ти ногою просто станеш, тебе ніхто не буде на тебе кричати, вріжуться і знесуть, і ще буде штраф платити. Скандинавські країни відтепер і назавжди будуть асоціюватися в нього з гарною природою та відновлюваною енергетикою, каже Сергій Толстіхін. Скандинавські країни, хоча вони відносно не дешеві, якби досить дорогі, але вони дуже дбають про відновлювану енергетику. Ніде ще не бачив поспіль 8 автомобілів Тесла на червоному світлі в Осло, наприклад. Просто тьма їх там. І нам дуже сподобалося, як Скандинавія відноситься до природи, до відновлюваної енергетики, до екології. Перше, що в мене тепер буде асоціюватися назавжди Скандинавія – це природа. Вони дуже сильно дбають про свою природу. Наприклад, ну, взагалі там всюди, наприклад, можна воду пити будь-де, будь-чого. Я таких не бачив ще лісів. Ну, ліси та як ліси, але в них ні, в них не такі насичені. Той мох, він так то каміння аж з'їдає, такі вони дуже-дуже густі, ті ліси. Скільки ми тих звірів бачили різноманітних? Ми ночували в лісах, наметах. У планах мандрівників активна праця над розвитком внутрішнього туризму на Поділлі. Вже розробляємо мережу зелених маршрутів, ми будемо розробляти промо-такі ролики. І ми мріємо, щоб ми бачили тих всіх туристів, хоча б 1% їх, щоб вони зручними велодоріжками мандрували по нашій території. Для тих, хто вперше планує веломандрівку, Сергій радить обирати країни Європи, оскільки вона якнайбільше пристосована до велоподорожі. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.